Однаково не вірю ні опозиції, ні владі. Таке враження, що вони хочуть мені продати стару машину за ціною нової. І тому дуже шкода мені, що вони, маю на увазі опозиція, не робить нічого чіткого. І ті люди мусять мерзнути, діставати по голові. Але щось я не бачив жодного депутата, з представників опозиції, які керують Майданом, щоб вони дістали по голові. Пізніше музикант висловиться ще різкіше. Для нього Майдан – політичний проект, який використав розчарування та надії простих українців. Майдан – то було загрібання попілу нашими руками. Все-таки олігархи воювали між собою, вони скористалися от таким збуренням народу, що помогли, підсипали, пілили масла тими побиттями і вбивствами людей на Майдані. Вони ще більше сколихнули країну, поділили її на два. Вечір перед загибеллю за лаштунками Криворізького палацу культури Кузьма дає своє останнє інтерв'ю. Я би хотів всю Верховну Раду і всіх президентів. Ото найближчі плани. Тому що поки то не поміняється, буде бардак. А я того бардака не люблю. Останні кілька років свого життя Кузьма дедалі частіше і різкіше висловлювався щодо подій в країні.